славіть трапезії. Ви просто своєю присутністю вже заперечили цьому. Ну, а те, що буде звучати поезія, переклад, проза, ну, та й раз тут люди зібралися у муніципальній, тут дуже витає гарна аура, яка буде вас надихати. Для початку я хочу прочитати не свою поезію, а поезію Рози Ауслендер. Чернівці. Історія в горіховій шкарнущі. Місто на схилах висохне зелені, дроздів непідробні дежі. Дзеркальний короб, приправлений перцем, мовчав п'ятьма мовами. Циганка чертала нам долю на картах. Діти монархії чорно-жовтим стягом марили про німецьку культуру. Легенди Баал-Шема, чудеса Садагури. Після червоної рокіровки міняються барви. В валах прокидається і знову засинає. Самомирні чоботи в нього підложе, чим душ утікає. В гетто. Бог подав у відставку. Знов переміна знамен. Молот навкіл розколює аптечу. Серп стинає, час та сіла. Це була я, зіткана із сонячного проміння. Йшла до тебе лісами і байраками. Я, та що плакала, аби ти сміявся. Це я поливала квіти на твоєму балконі. Це я ловила кожну твою усмішку і нотувала в своєму серці. Це я соромилась заговорити. Це я заговорила. Я летіла над твоїми вікнами щоранку. Мене ти так старанно ігнорував. Я недорозлучниця. В моєму голосі твої останні поцілунки. Я спіймала твій погляд одного разу. І я не відпускала тебе півроку. Це я відпустила тебе в той день і проміняла на сміття. Я старанно намагаюся забути нас. Я не забуваю. Це була я, зіткана із сонячного проміння. Прийшла весна, і я повертаю сонцю його власність. Тепер я пуста. Тепер я не я. Дякую. Ну, останній, який більш, може, позитивний. Я буду молитися, коли ти заснеш. І коли ранок настане, і коли ми сядемо за стіл, і коли буде не до тебе. А ще я буду любити тебе, як би примітивно не звучало кожною клітиною мого організму. Весь час, поки молитимось. Дякую. Що пишне? У світ пластмасових людей, які міняють облік у рутині. Причтувати з м'яса і кісток, рум'яна і грайлива. Та тут, пішовши у садок, де почалися зміни. І замість пізнання себе побачиш голі стіни. Так з плином часу ти ростеш і більше вже не мрієш. Бо так сказали старші, яких так теж колись учили. З пелюшок тобі втирають, тебе чекають школа, інститут, робота, машина, гроші, сім'я. Усе, що тут потрібно для людини. Вже 19 років ти живеш, не розуміючи, що нині. Тобі робить і як далі бути, куди піти, щоб щастя віднайти. Та поки молода, амбіції ще тліють, вогонь в серединні не загас, і ти, підкинувши вугілля, освіти подальший шлях. У 40 років пожалієш, що жила по моді і капризам чужих голів і язиків своє утративши лице. Якщо, звичайно, доживеш, відтак раю місця всі розкупили, а демони давно вже тут. Живи, покуди серце кров вже не повинне, живи, покуди ходиш ти по цій землі. Стен. Стены, они не вечны, только что взамен. Разве что темнота, она ничуть не хуже. Я сижу в окна от леденящей стужи. Корчусь теперь я здесь, говорю, но зашиб мой рот. Я ненавижу весь человеческий род. На улице февраль, это неудобно для рук, как ржавая сталь водосточных труб. Смерть придет, она холоднее застывшей реки. Ты поймешь, когда коснешься ее руки. В каждом из нас хаос, он подобие вируса, намного приятнее для глаз, тень зажженного примуса. Я избегаю сна, дверь заперта изнутри, только лик Христа отражается на моей груди. Калекой умирает каждый, и мое тело когда-то умрет, раз или дважды, это не важно, каждый из нас врет. Не врет только зеркало, в нем истина нашего нутра, и то, что его исковеркало, герметичность людского ума. Куда-то иду, ночь, мне тяжело, я курю, вселенная, она дочь, творца, я сажусь на скамью. Избежав формы слова, слово это вакуум, ведь только от слова подается разуму смерть. Все, что вокруг перила, пространственный конус, человек человеком властвует прима, эрос и хронос. Муза не нужна целиком, важно лишь то, что внутри. Обратного образа естество, не приделай ее, лучше сотри. Или не надо, ведь оно порой обретает божество. Из стихотворной формы, ее стеной, основа слов, их вещество.
основа слов, їх вещество, їх аномальна матерія, разум пепелища основ і збитих столетий. В понедельник пойдем вместе на могильник. Обещала мне во вторник лихо страстно передернуть. Я приперся, тебя нету. Обманула, развела. Приглашала меня в среду на задушевную интимную беседу. Предлагала в тот четверг с тела своего попробовать десерт. Я приперся, тебя нету. Обманула, развела. Ты ж меня соблазнила, ведьма провела. Ты ж меня молодого с ума разума свела. Говорила мне в пятницу, будешь ты моей блудницей. Ты божилась в субботу, что не ходила к скотоводу. Ой, лихо было в воскресенье, провалялись ночью в сене. Якось так. Мерчур, завтра ховаємо. Піду з ним, бо плаче від ранку. Каже, як йому буде його не вистачати, я кажу, старий, не плач, давай пригадаєш. Простягуючи старому склянку, кажу. Я плутався у її волоссі, а ті ноги зводили мене з розуму. Через неї я губився в поезії й прозі, а іноді в купе гуцульського поїзду. Він ковтає все, краплі б'ються об стіл артобстрілом. Губи ще ледь бліді, та він вже не плаче зовсім. Каже, ти про що? У мене вмер щур. Я плачу уже півночі, для того, щоб ти поділився досвідом. Я кладу на плече долоню. Легенько стискую. Вона була як остання зоря на столі небесному. Я її відпустив, наче форматування на диску. Радикально, так тупо, просто, без жодного тексту. Я її покохав, я її цінував. Я її повернув, та без сенсу. Поховаймо щура, бо він врешті все ж вмер. А вона ще жива. Та й врешті, старий, не серця. Голова, як велике озеро, безкінечного шляху. І пливуть там човни, човни, що згадують нам про минуле. Тяжкі долі, болі і смутку, радості і кохання. Пливуть вони безкінечними кругами, хтось швидше, а хтось повільніше. І вітер, який підганяє ці спогади, заставляє нас то радіти, то тужити в горі. Горі, да. Ми живемо минулими роками, минулим, що пливе до нас. І кожного разу в кімнаті неволі ми думаємо, коли настане наш час. Не бідкує так із його сердечного кров, як воду точить. А братя мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі собі падаєте та якогось раю на цім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.